Друзі, вітаю. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Я Сялепка, Олексій Гоман. Найближчі 2 години будуть із вами. Ми дякуємо вам за довіру і починаємо із резонансної теми, яка сколихнула всю країну. Слідство збирає всі докази у справі щодо стрілянини в Дніпрі за участю поліцейського. Тільки після отримання всієї інформації суд поставить крапку в цій резонансній справі і назве винуватців. Про це в ефірі телеканалу «Рада» заявила радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сапян. Щодо кримінального провадження безпосередньо, ви знаєте, що воно відкрито за фактом, і воно містить 2 статті кримінального кодексу. Одна стаття кримінального кодексу говорить, що це умисне вбивство, тобто буде доводитися ця стаття. Друга стаття говорить про те, що поліцейський перевищив свої службові повноваження під час виконання своїх обов'язків. Це також буде доводитися. Наразі ми з вами можемо говорити, що уже заплановано судові медичні експертизи, експертизи зброї. Буде долучено абсолютно все відео, яке тільки буде знайдено з телефонів приватних, безпосередньо свідків, з камер відеоспостереження, з бодікамер, як ви знаєте, вже воно його оприлюднилося. І, звичайно ж, будуть допитуватися усі ті, хто бачив, можливо, і хоча б якийсь фрагмент, або був присутній десь на місці, окрім безпосередньо учасників цього, на жаль, прикрого і трагічного інциденту. Національна поліція показала відео з нагрудних камер патрульних у Дніпрі. На ньому бачимо, що авто зупинили за порушення правил дорожнього руху. Чоловік, який був за кермом автівки, як зафіксувала камера спостереження, вийшов з авто, а на місце водія сіла жінка. Спілкуючись із правоохоронцями, чоловік погрожував їм і відмовився виконувати вимоги. Потім сів на пасажирське сидіння і наказав жінці їхати геть. Я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення. Будь ласка, ведіть вікна 20 метрів. Це законна поліцейська вимога. Давай, якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано. Тобі буде ви розумієте? Ти поняла? Я ж ви зі мною так розмовляєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно? Ти що, задню скорість поїхав? Ви залишаєтесь на місці. На місці залишатися, вам сказав. Ви що робите? Вас будуть затримувати, заходи приймуть. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані. Ой, мені больно, що ти робиш? Ви будете затримані. Мінті визивай? Так, визивай 102. Мінті визивай. Давай. І до нашого ефіру зараз долучається Вадим Денисенко, політолог і директор Інституту майбутнього. Вітаємо вас, пане Вадиме. Пан Вадим зараз долучиться буквально за кілька хвилин, а поки ми маємо змогу привітати у нашій студії Богдана Кушніра, це адвокат. Вітаємо вас. Раді бачити. А цей трагічний інцидент, він буквально сколихнув зараз всю країну, ми говоримо про це вже не перший день. Напередодні відбулося обрання запобіжного заходу поліцейському. Цікаво почути зараз вашу думку, наскільки ця історія розколола суспільство і що ви думаєте про цей процес як адвокат? Дивіться, загалом ми маємо казати про те, що дійсно зараз йде великий резонанс щодо цієї справи. Ми бачимо, що поліцейського підозрюють у тяжкому злочині. І, звичайно, обрання запобіжного заходу, який є фактично найменш суворішим, викликає побоювання, що ця справа набере не просто політичного забарвлення, да? А буде чітка лінія вибудовуватися про захист самого поліцейського його керівництвом, да? І, можливо, вплив на суд. Логічне питання про те, яким чином все це відбувалося. Да? Ми кажемо про те, що це вже не поодинокі випадки, коли поліцейські застосовують зброю. Пам'ятаємо перший випадок з Олійником, да, коли поліцейський застрелив неповнолітню дитину, да, 17 років, яка була в автомобілі BMW. Тоді поліцейський отримав все-таки покаральний вирок і, звичайно, відбуває своє покарання. Але весь період слідства він що робив? Був на роботі. Відсторонення від посади в нього відбулося майже там півроку. Після того він вийшов на роботу, на службу і продовжував виконувати свої обов'язки як поліцейський. Зараз ми бачимо, що особу також
було помічено під домашній арешт. Щодо запобіжного заходу у вигляді відсторонення від посади, я цю інформацію не знаю. Її, на жаль, наразі немає в відкритих джерелах. І, звичайно, ми не знаємо, чи представляли, чи будуть представляти саме потерпілу сторону якісь адвокати. Бо відповідно до закону України і Конституції України у нас є право на захист у кожної особи. Да? Так само в майбутньому ми знаємо, що буде готуватися чи вже готова підозра до жінки, да? Так само в тяжкому злочині. І якщо в неї немає грошей на адвоката, то держава зобов'язана буде надати їй безоплатну правову допомогу у вигляді адвоката, який підписував договір з безоплатною правовою допомогою від Міністерства юстиції. Що порушили ті, кого зупинили поліцейські? Які, ймовірно, власні обов'язки не виконав цей правоохоронець? Будемо говорити далі. Зараз до нас долучається Вадим Денисенко, політолог, директор Українського інституту майбутнього. Вітаємо, пане Вадиме. Вітаю вас. Я б хотів почати з такого більш загального питання. От останнім часом так два таких великих скандали, насправді, які пов'язані з непокорою, пов'язані з певним протестом проти організованої, так би мовити, держави, можна сказати. Так, це перший випадок у Дніпрі, другий випадок, коли хлопець, цей фітнес-тренер, він там що плюнув, ображав ветеранів, працівників центру комплектування. І от чи можна з цих двох випадків певно виокремити тенденцію, якісь симптоми у суспільстві щодо відношень стосунків між громадянином та представником влади? Ні, ну ці два епізоди точно не можна порівнювати, вони взагалі зовсім різні, з різних площин. Той фітнес-тренер, який плюнув на військовослужбовця, в принципі, просто моральне, з моєї точки зору, ну, в принципі, просто уродство проявив. І тут зовсім інша історія. Якщо ми говоримо безпосередньо про непокору поліції, перше, на що я хотів би зреагувати на колегу вашого гостя, який сказав про те, що він не знає, чи є адвокатська допомога у потерпілої сторони, яку він називає потерпілою стороною, хоча я так не вважаю. В принципі, ця жінка за будь-яких обставин буде мати адвоката, і тут, в принципі, треба чітко розуміти, що, звичайно, вона буде мати захист, і ніяких проблем із тим, що в неї буде адвокат, немає. Це перший момент. Другий момент. На жаль, наше суспільство, навіть в таких випадках, коли було показано все із відеокамер поліцейських, коли, в принципі, повністю від моменту злочину, від моменту порушення правил дорожнього руху, вибачте, до моменту, в принципі, того, коли цей чоловік, вийшовши з машини, почав погрожувати поліцейським, а потім ударив поліцейських, у нас, в принципі, в онлайн-режимі фактично у нас є всі докази. І з моєї точки зору, дуже шкода, що суспільство розкололося, по суті, на фанатські команди, одна з яких говорить про те, що не можна ображати поліцейських, а друга не говорить про те, що не можна ображати поліцейських, а говорить про те, що вся міліція погана, і поліція погана, і тому, в принципі, ми проти неї. Тому, на жаль, в принципі, маємо поганий прецедент в самому суспільстві, яке не хоче критично мислити, не хоче зробити, в принципі, зусилля навіть над собою для того, щоб подивитися і подумати, а що ж відбулося, і відразу починає грати в гру. Мені не подобається поліція, значить всі поліцейські погані. Пане Вадиме, тут іще уточнення з приводу того, що от саме ці відео, які оприлюднили із бодікамер поліцейських, і вчора також під час судового засідання змогли показати додаткове відео, де було видно, що жінка, яка також пересувалася у цьому автомобілі Ягуар, вона чинила спротив і нападала на поліцейських так само. Наскільки ці саме відеодокази, вони повпливали на те, що клопотання прокуратури не задовольнили і залишили пана поліцейського під домашнім арештом, а не так, як вимагали його затримати на 60 діб? В принципі, тут уже питання до судді, а не до мене, але я вважаю, що те, що йому дали домашній арешт, це, в принципі, абсолютно нормально, і я не вважаю, що він мав сидіти, тому що, і ще раз повторюся, був напад на поліцейського, поліцейський повинен був захищатися. Тому в даному випадку я не бачу якоїсь тут взагалі проблеми. І повторюсь тільки, що мені дуже шкода, що суспільство, замість того, щоб критично мислити і критично дивитися на всі ці історії, починає грати в ситуацію футбольних команд, коли я за «Динамо Києва», ти за «Спартак Москва». І замість того, щоб, в принципі, просто включати хоч трошки мислення.
Пане Вадиме, була ремарка у нашого гостя. Пане Богдане, будь ласка, долучайтеся. Дякую. Ще раз, да, от, на жаль, просто коли політологи починають займатися юриспруденцією, у нас в країні виникає такі ситуації. Відповідно до чинного кримінально-процесуального кодексу, в даному кримінальному провадженні саме поліцейський є підозрюваною особою, а сторона, ця жінка, да, її сім'я, є ким, про що я казав, вони є потерпілими. До саме того моменту, поки вона не отримала свою. Це будуть різні кримінальні провадження, це будуть різні кримінальні провадження. Відповідно до КПК, вона буде саме в цьому кримінальному провадженні, я скажу, потерпілою. Її статус не буде змінений. В іншому кримінальному провадженні її статус буде змінений, якщо вона отримує підозру. І нам не треба ототожнювати дві кримінальні справи, вони різні. Давайте, давайте по черзі, друзі, давайте по черзі просто, да, будь ласка, пане Богдан, договоріть. Ми ж не в сесійній залі, щоб це перебувати один одного. Отже, ще раз кажу, коли вона отримує вже підозру і її буде змінений статус в іншому кримінальному провадженні, то ми тоді вже будемо називати її підозрювана і розглядати саме ту кримінальну справу, яку щодо неї буде порушено. Дякую. Пане Вадиме. В принципі, вона буде підозрюваною, в цьому більш ніж впевнений. Тобто, в принципі, ситуація дуже проста. Їхав п'яний чоловік за рулем. Якби він зупинився, здав свої аналізи, отримав би позбавлення прав їздити за кермом на певний період часу, я забув, скільки там зараз по КПК, і після цього, в принципі, інцидент був вичерпано. Замість цього було порушено цілий ряд норм. Він присів на сидіння пасажира, потім він вийшов, почав бити поліцейських і завершилось, на жаль, трагедією. Тобто, от, в принципі, це питання того, що відбулося. Тут ми просто починаємо аналізувати. Якщо ми будемо аналізувати все, що відбулося, да, то повертаємося до першопричини. Нам треба з'ясувати першопричину такої девіантної поведінки цієї людини. Да? І коли ми бачимо, що він і його діти почали діставати мобільні телефони, все це знімати, да? То давайте згадаємо, звідки все це пішло. Блогери. Люди, які, знову-таки, не є фахівцями в галузі права, які не мають відповідної освіти, вони не знають практику судового застосування будь-яких процесуальних норм і кодексів. Вони просто знають, що треба щось назнімати, зробити хейт, отримати мільйон переглядів, да, і від цього, можливо, їм вдасться якось там відпетляти цієї ситуації. Згадаємо будь-яких депутатів, які блогери були до того, як стали депутатами. Вони так само, вони виставляли тільки гарні відео, погані не виставляли. І цим поганим прикладом, да, вони, можливо, і спровокували поведінку людей, да, великої маси, яка подивилася і думає, блін, я теж так хочу, можливо, мені за це нічого не буде. Давайте, давайте, панове, проаналізуємо поведінку. Якщо дозволите, я зреагую на цю історію. Дивіться, я хотів би просто, щоб ми не підміняли причини. Причина не в блогерах і не в тому, що хтось виставляє погані чи хороші відео. Причина була в алкоголі. Головна причина цієї історії, от я хотів би, щоб просто от ми чітко розуміли, що альфа і оміга цієї історії – це умовна пляшка горілки, яку випив чоловік, якого було потім застрелено. От в цьому була перша причина всіх цих моментів. Людина, випивши пляшку горілки, посадила своїх дітей в машину і сів за кермо. В той момент, коли була його супутниця, яка, я так розумію, що має права, мала можливість спокійно собі поїхати і спокійно собі довести цього чоловіка до місця призначення. Тому не в блогерах історії і не в телефонах, на які знімається щось. Головна причина в тому, що п'яний чоловік сів за кермо, і саме в цьому, очевидно, все-таки його є причина його девіантної поведінки. Ну, пан Богдан, певно, мав на увазі, що є тут певна сукупність так, факторів. Давайте спробуємо проаналізувати. Дуже цікаво почути ваші точки зору. Давайте ми все ж таки рішення там залишимо за судом, так, і правову оцінку. Утім, якщо говорити про ваше особисте от бачення, так, і звісно, ми те, що поведінка була. Там поведінку громадянина ми бачили всі, так, то хотілося б проаналізувати дії все ж таки патрульного. Мені б хотілося, щоб ви, панове, обидва дали йому оцінку певну, так, бо знову ж таки є кілька тез, які вимагають, ну, певного пояснення. По-перше, теза про те, що мав бути там попереджувальний постріл угору, мало бути попередження перед тим, як він мав стріляти. Він там мав, не мав стріляти там три рази, наприклад, там, да, і в ту лупа мав там влучити, наприклад, не знаю, спробувати влучити там в ногу, в руку тощо. Так, кінцівку якусь. От якщо от ці основні тези, якими намагаються поліцейського зробити винним одразу, без ще навіть рішення суду, давайте їх проаналізуємо. Пане Богдан, давайте з вас, як адвокат, от, будь ласка, проаналізуйте дії цього патрульного.
Дякую. Хочу повернутися до того, що кожен патрульний, да, перед тим, як взагалі виїхати на лінію, спершу він проходить півроку навчання. Після того в нього є так званий наставник, да, з яким він катається разом в патрулі. І вони відпрацьовують всі ці ситуації. Звичайно, відповідно до закону України про Нацполк, ми маємо певні заходи фізичного впливу до осіб, які є порушниками. Звичайно, коли на тебе нападає хтось, да, ти маєш застосувати більш легкий, тобто нелетальний засіб. Але якщо є негайна, да, загроза життю та здоров'ю тебе, колеги або громадян України, то, звичайно, поліцейський має право застосувати вогнепальну табельну зброю. І от саме тут, в даній ситуації, да, нам потрібно чітко, фактично, відпрацювати і зробити відтворення, це як слідча дія, відтворення місця події. Чи в дійсності він з того ракурсу, під тими обставинами, бачив пряму загрозу і необхідно було негайне застосування вогнепальної зброї. Це перше. По-друге, в дійсності ми маємо 3 постріли в особу. 3 постріли, да? Не один, не два, а саме 3. Ми чули, що ці постріли йдуть фактично один за одним. Тобто, якщо ми кажемо про систему сплітування, коли вчать робити 2 одночасних постріли, да, натисканням, щоб вони за максимально короткий проміжок потрапили в одну ціль, да, то тут ні. Тут раз, два, три. Одночасні проміжки часу. Отже, особа, коли дістала зброю, вона мала на меті що зробити, да, вбити фактично цю людину, да, її зупинити назавжди. Тому він раз, два, три вистрілив, побачив, що той падає, пішов. Він до нього навіть не підбіг. Якщо ми знову-таки повертаємося до американської моделі копів, да, вони вистрілили, побачили, що людина лежить без зброї, вони до нього підходять і намагаються йому знову-таки надати першу домедичну допомогу. В даному випадку першу домедичну допомогу ми не побачили. Те, що я бачив за відкритих джерел. Отже, за загальним правилом, перше, це слідча дія відтворення місця події. Друга слідча дія має бути саме побачити, яким чином це відбулося, чому саме він так застосовував зброю. І, звичайно, ще з ним мають провести роботу психологи, да, там, внутрішні. Зрозуміло. І ми тоді побачимо, да, от, саме що спровокувало саме таку реакцію. Пане Вадиме, ваше бачення хотілося б теж почути. Ну, перш за все, я хотів би, щоб шановний пан юрист з юридичною освітою все-таки не давав оціночні судження і не говорив про те, що людина до того, як проведені слідчі експерименти, до того, як були розмови з психологами, говорив про те, що він мав намір убити людину. Тобто, в принципі, це дослідно цитую те, що сказав шановний пан юрист. Чи мав він цей намір чи ні, в принципі, повинен показати тільки вже окремі дослідження, які будуть 100% робитися під час слідчих дій. В принципі, да, справді тут повинен бути іти повністю всі ці слідчі дії, про які щойно говорилося. Да, тут потрібно робити відтворення події. І єдине, що я можу сказати, це те, що я хотів би нагадати про те, що відбувся напад на поліцейського. Що, в принципі, у жінки поліцейський зламаний ніс і є черепно-мозкові травми. Тому, в принципі, напад на поліцейського був, і чоловік поводив себе явно неадекватно. Тут ще один аспект, те, що неподалік була зупинка громадського транспорту. Наскільки я розумію, тут важливо ще зазначити, де це відбувалося, так, пане Богдане, наскільки це впливає, може вплинути на рішення суду? Загалом, в даному випадку, ми не кажемо про саме місце події, це був не натовп, да? Ми кажемо про те, що поліцейський міг діяти в крайній необхідності, прийняв своє зважене якесь рішення, да, там зважене, незважене, можливо, це було емоційне рішення. Але ще раз кажу, місце саме скоєння в даному випадку не відіграє особливої ролі. Дякуємо. Пане Вадиме, що ви думаєте з приводу місця скоєння? Наскільки це могло повпливати на і наскільки це вплине в майбутньому на цю справу? Коротко, будь ласка. Ну, я тут теж погоджуюся з колегою про те, що це не особливо не впливає. Справді, це не було натовпу, це було окремо, ну, це було місце, де не було натовпу людей.
Пане Вадиме, наостанок ще коротенько. Породила дискусію щодо наявності там певних засобів нелетальних уражень, так, в суспільстві ця ситуація. Мовляв, що треба давно було роздати там шокери, так, або оці пістолети з дротами під напругою. Як ви ставитеся до цього? Чому досі цього немає? У чому була проблема? Ви, як колишній радник міністра внутрішніх справ, ймовірно, знайомі з ситуацією. Ну, на жаль, Верховна Рада прийняла рішення про те, що це не потрібно. Тобто, в даному випадку, я думаю, що це дуже важливо, щоб зараз ця дискусія нарешті відбулася, і я б дуже хотів би, щоб позитивне рішення було прийнято. Тому що, насправді, якби були подібні засоби у поліції, очевидно, все ж таки, вірогідність того, що саме так закінчився цей інцидент, була б значно менша. Дякуємо, що допомагали розбиратися у цій насправді важкій ситуації. Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. А до нашого ефіру долучається також і Дарина Кравчук, адвокатка. Вітаємо вас. Пані Дарино, скажіть, будь ласка, наскільки необхідно зараз змінювати законодавство, чи вдосконалювати його, це законодавство наше українське, у тих аспектах, щоб посилювати права правоохоронців і їхню можливість використання табельної зброї, електрошокерів, про які ми говорили. От в 2021 році щойно пригадували, що Верховна Рада провалила це голосування. Можливо, зараз час повернутися після цього прецеденту? Чому посилювати або послаблювати, пані Дарино? Може, у вас інша точка зору? Ви знаєте, коли ми говоримо про зміну до законодавства, то потрібно зрозуміти перше потребу, чи є гостра потреба вносити якісь зміни до законодавства і що саме змінювати. Наразі, коли ми говоримо про можливість використання поліцейськими вогнепальної зброї, потрібно сказати, що така можливість є, вона передбачена законом. Чи є певний порядок застосування цієї зброї? Так само він є, він передбачений законом. Якщо говорити взагалі про цю ситуацію, яка сталася в Дніпрі і призвела до трагічних наслідків, звичайно, що ми зараз не маємо ніякого права давати якісь юридичні оцінки чи давати якісь свої прогнози. Це не в нашій компетенції. Це повинне зробити слідство і потім суд. І ми побачимо загалом результати. Щодо застосування вогнепальної зброї в цьому випадку, можна дати наступний аналіз. Перше, тут є два питання. Перше питання – це те, чи потрібно було попереджувати про використання такої вогнепальної зброї. Що нам говорить закон? Закон нам говорить наступне, що поліцейський уповноважений застосувати вогнепальну зброю в випадках, в двох, скажімо так, різних ситуаціях, які складаються з декількох випадків, з декількох підстав. Перший випадок – це коли поліцейський повинен попередити про застосування такої зброї, і в цьому випадку ми не знаємо, які будуть матеріали слідства. Можливо, він і повинен був попередити про застосування цієї вогнепальної зброї. Чи був напад на поліцейських зі сторони цивільних осіб? Був, і ми це бачимо. Чи становив такий напад загрозу для життя чи здоров'я? Мабуть, становив. Це теж повинно встановити слідство. Але я хочу сказати ще один важливий момент, що на тих відео, які з'явилися вчора, ми бачимо, що така особа рухалася до поліцейського. Якщо слідствовить, що в такої особи було намагання доторкнутися до зброї, де або там до місця, да, де знаходиться ця зброя в особи поліцейського, в такому випадку, можливо, слідство дійде і суд дійде до тих висновків, що поліцейський мав право застосувати таку зброю без повідомлення, що також дозволяє закон. Тому мені здається, що це питання наразі вирішене і врегульоване законодавством належним чином. Інша ситуація, на яку потрібно теж наголосити, яку не варто прив'язувати до ситуації, яка була в Дніпрі, це те, що у нас в березні 2022 року і потім згодом теж були внесені зміни до законодавства, зокрема про національну поліцію, які пов'язані з воєнним станом. Зокрема, були внесені зміни до статті 42 цього закону, яка говорить про заходи, якраз які може застосовувати правоохоронні органи в випадку воєнного стану. І, зокрема, там перелічені всі оці заходи,
які є необхідними. Знаєте, тут ще також я хочу сказати, знову ж таки, без прив'язки ситуації в Дніпрі, що от ці зміни, які були на початку війни, на початку введення воєнного стану, скажімо так, є дуже цікавий момент, знову ж таки, 42 стаття, яка говорить про те, що у випадку, якщо особа скоює напад на поліцейського, то такий поліцейський має право використовувати усі заходи і захищати своє життя і здоров'я будь-якими підручними засобами, що говорить закон. Але це, знову ж таки, до прив'язки до воєнного стану і без прив'язки до ситуації в Дніпрі. Таким чином, підсумовуючи, на мою думку і з огляду на мій досвід, насправді таких ситуацій багато в практиці. Багато випадків, коли особа, коли її зупиняють, вона починає щось там якось не висловлюватися не зовсім правильно або ще щось по відношенню до поліцейських. Багато випадків, коли особа агресивно себе веде. Законодавство дає достатньо інструментів. Законодавство дає достатньо можливостей для того, щоб, скажімо так, поліцейський належним чином захистив своє життя чи здоров'я. Так, пані, і ще Дарина, одне, що я хочу сказати. І ще одне, будь ласка. І ще одне, що я хочу сказати, це те, що, звичайно, ми бачимо, що необхідним, особливо під час воєнного стану, знову ж таки, без прив'язки до ситуації в Дніпрі, тому що вона з воєнним станом не пов'язана, необхідним є необхідні заходи для того, щоб поліція могла використовувати вогнепальну зброю, робити це в порядку, передбаченому законом. Але давайте почнемо розглядати цю ситуацію з самого початку. Було адміністративне правопорушення. Потім ми вже дізналися, що така особа взагалі дозволила собі сісти за кермо після вживання алкогольних напоїв. І зараз встановлюють уже дані, що в нього було в крові більше як 2 проміле алкоголю. Тобто у випадку, коли тебе зупиняє правоохоронний орган, який в цей момент діє з тобою як держава взагалі, він уповноважений державою, то кожен з нас, я думаю, хто керує транспортним засобом, рано чи пізно стикався з тим, що тебе зупиняє працівник правоохоронних органів. Якщо тебе зупиняють, ти спокійно залишаєшся на місці, руки кладеш на кермо, обидві руки, щоб працівник правоохоронних органів їх бачив, далі відповідаєш на всі питання. І у випадку, якщо ти не згоден з діями правоохоронця, у тебе є можливість оскаржити ці дії. Зрозуміли, пані Дарино. І відповідно, ми продовжимо закони... з вами. Залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку, тому що у нас в студії так само присутній ще один адвокат, це Богдан Кушнір. І тут у мене питання, так, в умовах воєнного стану, дійсно, як, на вашу думку, мав повести себе на той момент пасажир Ягуара, коли вже зупинили машину? І, як ми бачили, в момент, коли його знімали камери спостереження, він був іще за кермом. Він взагалі мав спілкуватися з поліцейськими в той момент, враховуючи, що вони, власне, мали питання до жінки, яка була за кермом. При цьому чоловік вийшов і почався уже тоді конфлікт. Як він мав себе повести за законом? Ну, знову таки, ми маємо подивитися конкретно це відео, да, і побачити факти. Факти які? Вони зупинили автомобіль, коли вони підійшли, вони побачили, що за кермом вже сидить жінка. Да? Хто був за кермом, вони не знали. Да? Доступу в онлайн-режимі в них з планшетів до безпечного міста і камер відеоспостереження, на жаль, немає. Звичайно, вони почали з нею спілкуватися. Дуже часта практика, коли пасажир, ми не кажемо про навіть цю ситуацію, ми кажемо про загалом, да? Там, про більшість водіїв. Коли вони їдуть поруч з кимось, да? То вони зразу такі храбрі всі, все знають, начитані, можуть розказати поліцейському, де його місце, ким він працював до того, і поставити його кудись подалі. І от тут фактично чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, що було вже встановлено, да, він, звичайно, починає провокувати цього поліцейського. Да, все це, знову-таки, повторюю, що знімалося на мобільний телефон. І, звичайно, можливо, да, там він планував, що в майбутньому це йому допоможе якимось чином уникнути відповідальності йому або його дружині. Але в порядку наступного розвитку цієї події ми бачимо, що поліцейські вирішили витягнути з автомобіля дану жінку. Да? І от тут вже, да, от почалася саме цей накал страстей і ця сама ситуація, яка вже призвела до подальшої загибелі. Але чи повинна була вона... Вибачте, вийти так. З автомобіля, коли її про це попросили правоохоронці. Якщо її попросили правоохоронці,
звичайно, вона мала виконати їхню вимогу. Да? Ми повертаємося до правил дорожнього руху, повертаємося до Кодексу України про адміністративні правопорушення, де чітко передбачено, що вам необхідно виконати вимоги поліцейського. Да? Якщо він просить відкрити багажник, відкрити багажник. Якщо він просить надати документи, надаєте документи. Вийти з автомобіля, так само вийти. І ми повертаємося знову-таки до новели, ще коли був Аваков, да? Що спочатку виконуй, потім оскаржуй. Знову таки, у нас є можливості законодавчо передбачені на оскарження їхніх дій. Поліцейські зобов'язані вести постійний запис на бодікамери. Доступ до матеріалів з бодікамери мають кожна особа, яка є, наприклад, учасником певної події. Ну, а людина за півроку, я перепрошую, стане достатньо фаховою для того, щоб їй спочатку підкорюватися, а потім оскаржувати в будь-якому випадку? Ми тут задаємо питання, на яке самі не знаємо відповіді. Ми ж не знаємо, яким чином проводилася її, не знаю, піврічна підготовка. От до слова про підготовку. Можна закцентувати на проблемі ще одній. Недостатня фізична, не знаю, підготовка з певних там методів знешкодження порушників. Адже ми бачимо, що двоє патрульних не змогли впоратися, ну, за великим рахунком, ані з пасажиркою, ані з пасажиром. Спочатку, ну, з пасажиром врешті змогли, утім саме це і стало предметом нашої розмови. Так. Повертаємося до того, що наразі підготовку таких поліцейських здійснює Академія патрульної поліції. Саме там, ну, при, перше, наборах, да, є певні критерії до фізпідготовки. Для жінок вони трохи слабші, є різниця за віковою категорією, да, там. Після того вони перебувають, знову таки, я ж кажу, на фізичну підготовку і навчання до академії. Там вже, да, це в принципі не секрет, це попереджаються кожного абітурієнта, який хоче вступити на службу до поліції і в цій академії прочитися, що в самій академії вимоги в два рази більші. Є так звана прокачка. Зараз її масово використовують всі викладачі цієї академії. Це знову таки американський стиль підготовки, коли патрульного майбутнього, да, його максимально жорстко прокачують, щоб він був готовий до всіх критичних ситуацій, які відбуваються. Спілкування з неадекватними людьми, стан алкогольного сп'яніння, да, там застосування фізичної сили. І от, звичайно, да, там я вказав, що тут необхідно зрозуміти саме, як сам патрульний поліцейський, да, до цієї ситуації відноситься. Його спілкування з фаховими там психологами та психіатрами, які б встановили, в якому стані саме в цей день він знаходився, да, чи він віддавав розуміння тим діям, да, чи він не створив для себе якийсь фейковий вигляд тієї події, яка сталася. Да. Можливо, він побачив те, чого не було, да, або, можливо, він навпаки, да, там перелякався. І його страх сказав йому, що зробити, да? Вистрілити тричі, аби не дати можливість цій особі, да, там, завдати шкоду патрульному поліцейському напарнику. Отак. Щодо цієї трагедії також висловився міністр внутрішніх справ. Якщо окремі громадяни житимуть в анархії та вважатимуть себе над законом, а поліція не зможе виконувати свої функції, українське суспільство чекають дуже темні часи. Так міністр внутрішніх справ Ігор Клименко прокоментував постріли патрульного у нападника в Дніпрі і наголосив, відповіді на основні запитання має дати слідство. Є очевидні речі. Якщо громадяни хочуть жити в правовій державі, вони самі ж мають дотримуватися законодавства, поводитися відповідно до встановлених норм і однозначно не бити поліцейських. Більш того, навчати законослухняності своїх дітей. Дарина Кравчук, адвокатка з нами. Пані Дарина, скажіть, будь ласка, жити в правовій державі – це означає що? Підкорюватися закону на 100% і діяти згідно з законами, але мати право потім оскаржити, наприклад, це рішення в законній інстанції, в суді. Тобто спершу підкоряйся, а потім уже вирішуй питання. Так? Ви знаєте, я хотіла б сказати, що в юриспруденції є два таких базових ключових принципи. Перший принцип – це принцип законності, і ви от його описали, що жити і підкорюватися закону. А другий принцип – це принцип верховенства права. І ми, як країна, яка зараз йде в руху до, в напрямку до Європейського Союзу, мені здається, повинні обрати і перший, і головне – другий принцип. Що таке верховенство права? Це повага до цього закону.
це повага до цієї держави і це повага, зокрема, усіх членів суспільства. І тут ми, якщо дивимося на цю ситуацію, то ми повинні говорити про те, що як особа цивільна повинна була себе вести зовсім по-іншому, і в такому випадку не було б цих трагічних наслідків. Так само і поліція, вона діяла, і слідство встановить, чи діяла вона відповідно до букви закону, чи діяла вона з порушенням цієї букви закону. Тобто, на мій погляд, коли ми бачимо сьогодні цю жахливу ситуацію, ми розуміємо, що тут йдеться зараз про два кримінальні провадження, про два різних випадки. Перший випадок – це кримінальна справа, як стосовно факту посягання на життя патрульних. І друга, яка зараз розпочала своє слухання і розгляд, це справа стосовно перевищення службових повноважень і умисного вбивства. Тобто ми теж із однієї сторони, і з іншої сторони будуть певні факти, які слідством і встановляться судом. Але ця жахлива, знову ж таки, ситуація є дуже показна усіх членів суспільства, що ми повинні жити з повагою до нашого закону, ми повинні жити з повагою до прав кожної особи, незалежно від того, чи це просто цивільна особа, чи це особа, яка виконує функції держави в цей момент. І в цьому випадку, якщо кожен з нас буде дотримуватися закону і буде мати повагу до цього закону, ми не будемо мати таких ситуацій, які призводять до таких трагічних наслідків. Пане Богдане, в цілому ми маємо для наших глядачів якісь певні висновки, так, підбити. Я думаю, що про те, що не варто кидатися з кулаками на патрульних, це, в принципі, як аксіома, її пояснювати не треба. Утім, оця ситуація має що продемонструвати, так, для того, щоб схожих випадків, не дай Бог, не було більше. Так? Я розумію, що певно непокору працівникам там, поліції, наші громадяни у тих чи інших обставинах, таке трапляється, певно, що це не поодинокі випадки. Утім, не кожен з них завершується так конкретно смертю громадянина. От, в принципі, які основні висновки мають зробити громадяни, і на цьому прикладі, певно, мають зробити і правоохоронці, і законодавці, які, можливо, регулюють діяльність, наприклад, патрульних. Давайте почнемо з того, що нагадаємо, що у нас в країні зараз діє воєнний стан. Відповідно до цього, ми знаємо про те, що вже півтора роки, як з 24.02, у нас зараз досить багато вогнепальної зброї, не лише у військових, у поліцейських, але й у цивільного населення, там волонтерів та інших осіб. Тому перше, що я хочу попросити всіх, це мати загальну повагу один до одного. Коли ми поважаємо свого, можливо, опонента, можливо, такого самого водія на дорозі, того самого патрульного, представника державного органу, він так само буде відноситися і до вас. Якщо ви хочете, щоб в подальшому була нормальна поведінка і реакція на всі ваші зауваження, намагайтеся це робити якомога м'якіше. Спокійно пояснюйте норми закону, якщо ви їх знаєте. Просіть роз'яснити норми закону, якщо вас зупинила поліція, вона зобов'язана це зробити. Тобто поводьтеся адекватно. Наступне. Звичайно, якщо ви спілкуєтеся з представниками правоохоронних органів, представниками військової служби, прикордонниками на блокпостах, звичайно, ще раз нагадую, зараз у нас воєнний стан. Ви, якщо своїми діями будете провокувати осіб, вони будуть вважати, що ви є колаборант, можливо, агент, можливо, особа, яка хоче зробити якийсь теракт на даному етапі. І, звичайно, до вас можуть бути застосовані превентивні заходи, які можуть, звичайно, бути і летальними. Тому ще раз повертаємося до всього. Максимальна взаємоповага один до одного. По-друге, виконання чітко інструкцій, які вам дають особи, які наділені таким правом. І по-третє, звичайно, це саме розуміння всіх норм закону. Якщо ви будете виконувати кожну норму закону, у вас не буде проблем. Якщо ви вважаєте, що в діях певного працівника є якісь порушення, звичайно, краще живим, здоровим їх оскаржити з допомогою адвоката, ніж закінчити так, як в даному випадку в Дніпрі. Пані Дарино, говоримо про ситуацію, про воєнний стан, і нещодавно у нас з'явився реєстр зброї.
Дискусія про легалізацію вогнепальної зброї в Україні зараз триває, особливо в умовах, коли гаряча фаза війни. Як ви думаєте, чи зростають ризики якихось таких небезпечних ситуацій з використанням вогнепальної зброї цивільними, враховуючи цей факт? Ви знаєте, я хочу сказати про те, що наразі, звичайно, що піднімаються такі питання, коли ми говоримо про воєнний стан і коли ми говоримо про можливість законодавчого врегулювання того, щоб кожна цивільна особа мала можливість користуватися цією зброєю, мати її, носити, зберігати і так далі. Тут дуже важливе буде питання для нас усіх обговорення закону України, який наразі існується, закон України про зброю, і в тому випадку, коли ми побачимо, які положення вносяться туди, і як будуть врегульовані ті моменти стосовно того, яка особа має зброю, який порядок набуття такої зброї, який порядок зберігання, який порядок носіння, який порядок використання і так далі. В цьому випадку, звичайно, що ми повинні це проаналізувати і зрозуміти, які ризики виникають з тих чи інших правовідносин. Проте я хочу сказати, що навіть коли ми будемо мати таке регулювання і коли ми зможемо відповісти на ці питання, все одно діяльність правоохоронних органів, вона буде регулюватися законодавством спеціальним, тобто в даному випадку законом України про національну поліцію, регулюватися окремими інструкціями і так далі. Але наразі, знову ж таки, що я хочу сказати, що наше законодавство не є настільки поганим, не потрібно на нього так сильно скаржитися, тому що з моменту, коли введений воєнний стан, відповідні необхідні зміни навіть в законодавство України про національну поліцію і в інші спеціальні закони стосовно використання якихось заходів забезпечувальних або стосування тієї самої вогнепальної зброї в окремих випадках. В це законодавство були внесені зміни і відповідно наразі ситуація це належним чином. Дякуємо вам, пані Дарино. Це була Дарина Кравчук, адвокатка. Ми разом аналізували трагічну ситуацію у Дніпрі із перестрілкою під час затримання. І продовжуємо далі у студії з нами Богдан Кушнір, адвокат. Пане Богдане, ви опосередковано торкнулися ще теми. Насправді, що оцю ситуацію, скажімо так, одним з чинників була така вже таке хобі народне, яке популярне достатньо стало, особливо після того, як утворено було таке «Моя нова поліція», так? Я просто чудово ще пам'ятаю тих, хто були до неї. І, чесно кажучи, я сам з Харкова, в ті часи там жив. Я важко уявляю, щоб я з патрульними поліцейськими тодішніми до 14-го року, я міг би знімати їх на телефон, розказувати їм, чи вони праві, чи не праві. От, в принципі, наскільки дійсно от ця тенденція от такої манери спілкування і заохочення суспільства до такої манери спілкування, адже ми розуміємо, що це всього можна зібрати, там лайки, в коментарях напишуть, там правильно, молодець, там от поліцейський, можливо, і реально не може відповісти на питання, які ставить, наприклад, там той самий водій. От це могло бути одним з чинників, який спричинив таку ситуацію. І що ми можемо, що це за симптом, що ми можемо з ним якимось чином зробити, виправити цю ситуацію? На жаль, ми кажемо про загальне відношення людей, да, громадян, до певної ситуації, до певних чинників, які у нас в суспільстві відбуваються. Да? Перше, звичайно, у нас є досить низька правосвідомість, на жаль. З 15-го року з'явилася не лише патрульна поліція. З 15-го року повідкривалися ще й центри безоплатної правової допомоги в Україні. Я якраз був тоді керівником одного з таких центрів, я його створював. І ми тоді разом з патрульними поліцейськими намагалися створити новий вигляд державного органу, державця. Тобто люди, які наділені певними повноваженнями, вони не закриті, вони не алчні, вони не всі тотально корупціонери. Навпаки, вони відкриті, вони хочуть жити так само в правовій державі. І коли кожна особа бачить, що до неї нормально відноситься, з посмішкою, хочете селфі, давайте заселфімося. Ми вам не вороги, ми просто контролюємо, ми вам допомагаємо. Якщо ви оступилися, є поняття превенції, ми не зразу будемо вас карати, ми можемо вам виписати попередження. Є види попередження – усне, письмове попередження. Тобто не обов'язково потрібно виписувати штрафи. Для цього є навіть ціла норма в КУПАПі – Кодекс України про адміністративні правопорушення. І от коли начебто вся ідея була цікава, класна, ми побачили негативну сторону. Негативна сторона була в тому, що люди захотіли на цьому отримати певний хайп.
почали знімати провокативні ролики. Звичайно, не з першого разу вони вдавалися. Також ми маємо казати про те, що набори до патрульної поліції тоді були трохи заскорузлими. Вони мали певне трошки інше забарвлення, ніж зараз. І, звичайно, не кожна особа, да, маючи свій життєвий досвід до патрульної поліції, могла правильно вчиняти. Да? Вона щось бачила, щось не так правильно усвідомила, не так зрозуміла норму. Да? Норму закону зрозуміти досить важко. І от тому блогери почали на цьому і отримувати свій хайп, свій контент. Коли люди бачать, ха, так не лише я не розумію цих правил, ще їх не розуміє поліція, ха-ха, давайте їх там захейтимо. А питання в тому, що треба було просто допомогти, треба було так само протягнути руку до цих поліцейських і сказати, давайте разом з вами, да, з громадою співпрацювати. Зараз патрульна поліція, нові конкурси відбираються за допомогою участі представників громади. Відповідно до 52 статті Закону України про Нацпол, я вхожу до такої поліцейської комісії. Наразі ми по-новому їх відбираємо, ми проводимо співбесіду. Конкретно, в самому кінці, після того, як вони здали всі ФІЗО, всі тести, і ми бачимо людину, якщо людина не готова продовжити службу, да, і служити на благо України, звичайно, вона отримує негативну оцінку. І ця оцінка є фінальною. Якщо він пройшов навіть всі тести, і комісія вирішила, що ні, він не допускається до навчання. Тому зараз патрульна поліція відбирається вже набагато краще. Так коротенько, можете тоді характеристики, яким характеристикам має відповідати ця людина для того, щоб пройти цю комісію? Навіть перше, попри тест, попри ФІЗО? Попри, да, тести і знання законодавства, головне – це мотивація. Коли людина мотивована, вона розуміє, вона має чесність, порядність, вона розуміє, що таке добро, що таке зло. В неї є креативне мислення, да? Вона може будь-яку ситуацію розібрати, да, і правильно вчинити. І так само ще й питання до психологічних її чинників. Якщо особа стресостійка, вона розважлива, да? Ми це все перевіряємо під час співбесіди. І от тоді, в дійсності, це є ідеальний поліцейський, який не дістане в будь-якому випадку зброю і не почне стріляти, а він буде намагатися максимально, да, злагодити її. Він буде застосовувати найменш летальні засоби. І тому ще раз я прошу всіх бути толерантними і бути взаємоповажним один до одного. Дякую. Дякуємо. Ну, я прекрасний думаю, фінал цієї розмови. Висновок, так, для цієї розмови. Будемо дякуємо за цією ситуацією стежити. Звісно, треба спиратися на висновок суду. Ще буде слідство, яке встановить усі деталі. Втім, в будь-якому разі, так, я думаю, що ця історія отримає ще розвиток, який ми обов'язково обговоримо, зокрема, з Богданом Кушніром, адвокатом, який долучився сьогодні у нас, до нас у студії. Дякуємо вам. Дякую. А далі ми будемо говорити про те, як трансформується наша держава, як змінює Україну війна, і, зокрема, у частині медицини. До нашого ефіру долучається цікавий гість Рамія Бушамсія, це доброволець легіону Булонь та лікар. Вітаємо вас. Доброго утра, слава Україна. Героям слава. Пане Рамія, розкажіть, будь ласка, ви практикуючий хірург, наскільки я розумію, але повномасштабне вторгнення дещо кардинально змінило ваше життя, і зараз ви у добровольчому легіоні «Оболонь». Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз там займаєтеся трошечки детальніше? Видите ли, ми до війни і наступлення агресора на нашу землю Україну, ми жили обичний життя, ми займалися медициною, я працюю в медуніверситеті доцентом на кафедрі, у мене є сім'я, діти, у нас все було добре. Но мы оказались в тот момент, когда мы находились здесь в Киеве, когда этот агрессор к нам пришел здесь и хотел отнимать у нас и все. Хотел убивать и семью мою, и хотел вот, действительно разрушить этот мой родной город Киев, я так и читаю. Поэтому мы с первого дня войны, с 26 февраля, мы пошли на защиту Киева и выступили в это формирование легион «Оболонь», и мы стояли на защите Киева. А на сегодняшний день это нормально подготовленные бойцы, это люди, которые действительно, которые им не безразличны судьба нашей державы Украина. И потом мы сейчас занимаемся и больше медицинские вопросы, оказание помощи нашим бойцам, которые сейчас на фронте воюют там вместе с ЗСУ, и которые они иногда вот, получают ранения, мы занимаемся их эвакуацией и предоставляем их сюда, в городе Киеве там, или в других городах на лечение. Если это понадобится, мы их отправляем еще за кордоны на лечение. Это такие бойцы, это мои земляки, которые
украинские арабы, которые тоже приехали дуже давно, и они здесь воюют на стороне ЗСУ. И другие там наши час работы, это когда наши бойцы едут на фронт и воевать, мы им готовим все необходимые медикаменты там и перевязочный материал, и для того, чтобы просто, если вдруг это экстренная ситуация, нужно оказать помощи, они друг другу оказываются, и, а также у нас есть свои парамедики, которые мы с ними проводим тактическую медицину, как оказать первую помощь для того, чтобы наши ребята остались живыми. Пане Рамі, якщо говорити про те, як змінилася медицина, так от за час повномасштабного вторгнення, розуміємо, що лікарям довелося, ну, імовірно, опановувати нові якісь навички або просто згадувати те, що раніше, можливо, не було потрібно у повсякденному житті. Оцініть, будь ласка, наскільки от змінилася ваша саме лікарська діяльність, з якими новими викликами вам довелося зіштовхнутися? Знаете, у нас военная медицина поменялась еще с 2014 году, когда все начало на Майдан независимости, и тогда была наша революция, и там были очень много раненых. И мы там тогда еще, с первых дней Майдана, мы там и стояли, и мы помогали вот это больных людей, которые просто там стояли в холоде, у которых у них было вот инфекционные заболевания или охлаждение. Мы с этого начали. А потом, когда начала война на Востоке еще в 2014 году, в Украине начала развиваться интенсивно и агрессивно военная медицина. Наши врачи украинские действительно, они на сегодняшний день имеют и все делать. То есть они могут оказать помощь на любой. И как оказать эту помощь, как нужно будет оказать эту первичную помощь, а потом отправлять их для эвакуации, а потом в разных больницах, где они получают и первичные, и вторичные медицинские помощи. В этом году, в прошлом году к нам приехали разные врачи, мы как украинские арабы, у нас есть свои и связи с друзьями, которые набрали к нам из Великобритании, из Америки, из Франции, там, из Турции врачи иностранцы, которые приехали сюда, которые занимаются, у них есть большой опыт в оказании медицины. И когда мы их встретили и их показали, чем украинские врачи способны, они мне сказали четко: доктор Рамі, нам здесь делать нечего. У вас есть своя система здравоохранения, у вас есть специалисты, у вас есть все оборудования, есть, которые необходимы для оказания помощи первичной и вторичной. Действительно, наш уровень, украинский медицинский уровень, ведь все военные тяжелые ситуации, они на высшем уровне. И этим я горжусь, и все время я об этом всем рассказываю. Пане Рамі, скажіть, будь ласка, зараз в умовах війни ситуація така, що навіть цивільне населення, воно все ж таки має бути дещо підготовленим в плані тактичної медицини, розуміти якісь загальні речі, тому що трагедії трапляються через нашого підступного ворога і в цивільних містах, і надати якусь первинну медичну допомогу потрібно зараз вміти, наскільки я вважаю. Ви погоджуєтесь з цим, що зараз люди мають активніше поставитися до того, щоб, можливо, освоїти якийсь такмет? Я вважаю, це правильно, це повинно бути зараз во всіх школах, там треба навчити навіть учеников треба вчити їх, як оказати допомогу одного, второго в случае не чрезвычайной ситуации. Это делается во всех стран мира цивилизованный. И я думаю, что такие курсы должны быть во всех школах. Это в первую очередь, потому что дети – это наше будущее. А также во всех университетах, не только медицинских, а в других вузах, это гуманитарные или экономические, это нужно это сделать. Это абсолютно так и должно быть. Я помню, когда начала война еще в 2014 году, мы как Ассоциация арабских врачей в Украине сделали курс обучения первой помощи, оказания первой помощи во время вот этой войны. И мы это начали с города Запорожья, так как это город Запорожья была всегда прифронтовая зона. И мы туда, к нам ходили цивильные люди, которые ходили, обучались, мы даже им выдавали сертификаты. Это было
совместно с военным госпиталем, с медицинским университетом в Запорожье. Я думаю, что это должно быть, и мы должны всех обучать. И это должно быть, скажем так, больше воли государства или какое-то государственное решение, чтобы просто вести обязательно курсов и для оказания помощи. Потому что мы же не знаем, наш враг, он пытается все время бомбить в наших мирных городах и не всегда вовремя приходит карета скорой помощи или патрули полиции, которые они уже обучены, они могут тоже оказать помощь, но нужно вот и цивильные люди все это обучать. Можно это договориться с районной администрацией, там, привлекать хирургов, привлекать врачей. Я думаю, что это реально, потому что украинский народ, так как я вижу за много лет проживания на территории Украины, что они на все способны. У них все получается. Нещодавно, пане Рамі, дозволили бойовим медикам переливати кров безпосередньо на полі бою. Раніше це мали робити лише в лікарнях. От дуже хотілося б вашу точку зору почути, наскільки от дійсно втрата крові на фронті, взагалом це розповсюджена, скажімо так, причина смерті, і от те, що зараз ми рухаємося в напрямку, що дозволили бойовим медикам робити це переливання. І буде спеціальний там вповноважений у військових частинах, який буде контролювати, щоб були запаси цієї крові. От про безпосередньо те, як змінюється наша тактична медицина, так, в контексті от саме проблеми з втратою крові, чи рухаємося ми до певних стандартів країн, де там ця медицина знаходиться на більш високому рівні? Прошу, пане Рамі. Ви знаєте, дійсно, от це за тяжелі травми, які отримують наші бійці на фронті, це виходиться, що повреждаються міжстронні сосуди, і дійсно, якщо це вмирає, вмирає від острої кровопотери або кровотечення. І відсюди, наприклад, наші бійці знають, як наложити жгут, в яке місце, і вони временно зупиняють кровотечення. Але що стосується переливання крові на полі бою, повірте мені, це дуже тяжкий технічний момент, тому що во-первых, должна быть кровь под рукой, надо понимать, какая группа крови, не нужно перепутать. А где это хранить кровь на поле боя? То есть это, если, например, понимаем, с какими группа крови подъезжает, скажем так, карета переливания крови, вот эта карета скорой помощи, и они уже заготовили кровь и привезли, и переливали в поле боя, то, конечно, это было бы хорошо. Но технически, я думаю, что это сложно обеспечить на поле боя. И самое главное, я думаю, что задача остановить кровотечение, а уже в госпитале, который при фронте, который находится, это военный госпиталь, там уже можно переливать кровь или даже в крайнем случае прямо в карете скорой помощи или в машине, которая занимается эвакуацией наших бойцов раненых. Ну, на поле боя я честно не могу себе представить, как это можно технически сделать, когда снаряды летят вокруг вас, и вы там еще будете переливать кровь, где должны проводить еще и проба там совместимости крови, потом биологическая проба, и это нужно время для того, чтобы переливали кровь. Ну, я думаю, что нужно здесь больше пойти, там, как страна НАТО, переходить на их стандарт в оказании помощи, заменители крови. Сейчас есть заменители крови, которые действительно на поле боя можно переливать непосредственно парамедики, и таким образом можно обеспечить жизнедеятельность сердечно-сосудистой системы, и бойцы не умирают. А кровь технически будет там сложно. Но это, в принципе, хорошая думка, и я думаю, что надо как-то ее развивать, просто и с каким компонентом нужно будет переливати на поле бою. Так, я думаю, що Україна і Міністерство охорони здоров'я в майбутньому будуть працювати над цим питанням ще більш плідно. І я хочу вас запитати, ви вже давно живете в Україні і продовжуєте при цьому спілкуватися з арабськими ЗМІ, транслювати їм ситуацію, розповідати про те, що в Україні відбувається насправді. Яке у вас склалося враження? Наскільки арабські країни, вони правильно сприймають і розуміють все те і реальну агресію російську, яка відбувається зараз тут? Вы знаете, я живу на Украине уже почти больше, чем 31 год живу здесь. И я здесь полностью стал украинским гражданином, с семьей, и с работой, и я здесь развивался. И все вот это время, скажем так, Украина после того, как получила свои независимости от Советского Союза,
узнали Украину только с другой стороны, там где слабенькая страна, которая даже иногда думала, Украина это Россия. И когда начала война, скажем так, в 2014 году, разделились арабские, скажем так, мысли еще в отношении к Украине, и кто поддерживает Украину или ее не поддерживает. Но в 2022 году, к сожалению, все арабский мир, и мы говорим о больше, чем 250 миллионов арабов, это, если я скажу вам, 80%, если не 90%, поддерживает Россия. И это почему они Россия поддерживают? Во-первых, ненависть арабов к Америке, потому что они считают На жаль, зараз маємо певні проблеми зі звуком, але, в принципі, ми загалом почули все, що ви хотіли нам сказати, пане Рамі, і ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, і ви розповіли про те, як важливо доносити саме про українську ситуацію у арабських медіа, про те, як потрібно намагатися побороти там вплив цієї російської пропаганди. З нами на прямому зв'язку був Рамі Абу-Шамсія, доброволець Легіону Оболонь та лікар. Дякуємо вам. Поговоримо далі про те, про суміжну таку певну тему, про діяльність медиків в контексті повномасштабного вторгнення, а точніше тих, хто працює у військово-лікарських комісіях. В Україні, зокрема, перевірять обґрунтованість рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби. А стосується це тих рішень, які були ухвалені з початку повномасштабного вторгнення Росії. Таке рішення підтримали на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За результатами перевірки зроблять висновки щодо осіб, які на основі сфальшованих рішень виїхали за кордон. Також активізують розширення можливостей проходити військово-лікарську комісію в системі цивільних медзакладів. Крім того, мають завершити процес цифровізації і переглянути систему визначення придатності до військової служби, щоб дати більше можливостей командирам залучати військовослужбовців до виконання завдань та унеможливити маніпуляції з поняттям обмеженої придатності. Уряду доручили забезпечити належний рівень ефективності роботи ВЛК, безбар'єрності та залучення професійних кадрів. Дуже важлива річ – цифровізація роботи ВЛК. Жодних черг, жодних блукань заради того, щоб знайти чи підписати потрібний папірець. Це все можна забезпечити на електронному рівні та присутністю потрібного військового саме там, де проходить ВЛК. І якщо це у цивільному медичному закладі. Урядовці завершать цю роботу по цифровізації. І потрібна повна доступність в усіх областях цивільної медичної системи для проходження ВЛК. Зараз ми продовжимо дискусію на цю тему в нашій студії і поговоримо із Олексієм Буряченком. Олексій Буряченко – це кандидат політичних наук, він сьогодні з нами у студії. Раді вітати. А також на прямому вітаю. Зв'язку з нами Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, та Сергій Джерш, старший лейтенант ЗСУ і начальник медпункту батальйону. Ось в такому складі. Далі будемо продовжувати. І перше питання все ж таки буде до нашого гостя, пана Олексія. Після засідання РНБО було рішення про те, що потрібно перевірити буде з 24 лютого 2022 року, тобто від початку повномасштабного вторгнення, абсолютно всі оці підозрілі рішення ВЛК. Як ви думаєте, скільки ця робота може зайняти часу, чи є ресурс на це? І, в принципі, під час проходження військово-лікарських комісій вже є черги, і є проблеми з тим, як швидко можна це зробити. Які ризики ви бачите щодо цього? Ну, мені здається, перш за все, потрібно відзначити, що якщо питання по ВЛК дійшло до РНБО і безпосередньо до президента, то це питання має вирішуватись. І вирішуватись системно, і вирішувати всі ті накопичені за роки проблеми, які в цій системі існують. А не для кого не секрет, що там є зловживання владою, що там є хабарництво, що переважна більшість кримінальних проваджень по виявлених Державним бюро розслідуванням під час роботи воєнкоматів, всі ці більшість злочинів вчинялися разом, спільно з
військово-лікарськими комісіями. Тому насправді, як на мене, відділяти навіть кейс на військкоматів перевірки і ВЛК не потрібно. Це одне й те саме. Чи є ресурс? Ну, якщо це вже стало, скажімо, питанням розгляду РНБО, де залучені були абсолютно всі правоохоронні органи, то я думаю, що ресурс знайдеться. За лідерство Державного бюро розслідування підключається і Нацпол, підключається СБУ, підключається, відповідно, усі правоохоронці. Ми ж чудово знаємо, що буквально нещодавно була така дуже потужна масова, ну, можна її назвати, мабуть, спецоперація, коли проводилося більше 100 обшуків одночасно в усіх регіонах, де, відповідно, і вилучалася ця величезна кількість медичних справ, які, можливо, так сказати, будуть ставити під сумнів. А це, ну, насправді дуже серйозна і потужна спецоперація. Ну, абсолютно логічно, якщо таке зробити, такі вилучення в одному регіоні, то, якщо про це дізнаються через 5 хвилин, там протягом години в інших регіонах, ну, почнуть підчищати оці хвости. Наші правоохоронці спрацювали круто, спрацювали потужно і професійно. Тому що, да, дійсно, питання не в тому, чи вистачить ресурсу, чи не вистачить. Абсолютно переконаний, що вистачить. Питання відновлення довіри громадян, і це ключовий аспект, це загроза національної безпеки через зрив мобілізації, які свою некоректну роботу, як працівники військкоматів, так і ВЛК, ну, так би мовити, це їхні такі в лапках досягнення з 24 лютого 22 року. Якщо це просто не зробити, зрив мобілізації може призвести до дуже критичних наслідків. Тому президент, його команда чітко відреагували на максимальний перехід в цифру, максимальне долучення цивільних лікарень і максимальна, так мовити, верифікація законодавства, ну і, звичайно, постійна робота правоохоронних органів по реакції на порушення законів, в тому числі це і відповідає за превентивну функцію. Тут, пане Олексію, знаєте, лише питання, до якого ми час від часу повертаємося, коли говоримо про різні ініціативи президента, що в нас знову питанням і медкомісії тепер також займається президент і, до речі, орган РНБО. Тобто, ну, так? Якщо це вже стало питанням національної безпеки, ну, то абсолютно логічно, що його потрібно, перше, вирішувати швидко, друге, вирішувати системно. Ну, а хто, як не президент, може забезпечити ці два критерії? Про масштаб, розумієте? Тобто масштаб? Це який має бути масштаб? І протягом вже півтора року, спочатку війни? Буквально коли, вчора говорив, да, за наслідками перевірки, ну, хто не знає, це омбудсмен Верховної Ради України, повноважний з справ людей. Він же сам сказав, що за наслідками його перевірок, відповідно його працівників, правозахисників, виявлені просто шалені факти, що пишуть, що людей немає там нирки, припустимо, да? А цю людину навіть операції жодного разу ніколи не проводили. Ну, тобто там насправді відбувається безпреділ, і щоб його зараз зрушити з місця, ми маємо абсолютно усі сили, як державні, так і, до речі, суспільства, це також надзвичайно важливо, долучити. Тому що не тільки питання в тому, що вони беруть або вимагають хабар, або беруть хабар, підроблюють документи, а питання і до людей, які несуть цей хабар. Абсолютно. За це також передбачена кримінальна відповідальність. Про це трошки пізніше давайте поговоримо, це дійсно важливий теж аспект. Пане Михайло Цимбалюк з нами. От ми з вами неодноразово говорили про реформу і необхідність реформувати ТЦК, так, і розуміємо, що військово-лікарська комісія – це як один з невід'ємних складових взагалі центру комплектування. Ми розуміємо, що і ті рішення, от знову ж таки, да, ми говоримо про поганих якихось воєнкомів, які беруть хабарі, ми розуміємо, що тут ВЛК – це як звено, певно, ну, одного ланцюга, і відокремлювати тут теж важко. От, якщо зараз говорити конкретно про військово-лікарські комісії, які от проблеми найнагальніше ви вбачаєте, які в змозі вирішити держава? Ми розуміємо, повністю викорінити корупцію ще поки нікому не вдавалося в жодній державі. Утім, от які найголовніші аспекти, на які треба звернути увагу, щоб максимально унеможливити ось такі от явища? Ну, я насамперед хочу погодитись з Олексієм, що ця проблема набула, на жаль, системності. І вона стала предметом розгляду на Раді національної безпеки і оборони саме із-за того,
що вона стала аспектом загрози. Вибачте за тавтологію, ті ж національній безпеці оборони. Це однозначно. Але я хотів би ще спочатку два заакцентувати увагу на двох речах. Перше, у ВЛК, а це військово-лікарські комісії, більшість працюють фахові медики, в тому числі військові медики, які несли службу і на передовій, і рятували життя, і рятують життя нашим військовим і цивільним в шпиталях і в інших лікарнях. Через те більшість з них – це фахові, моральні, патріотично налаштовані люди. І їм вдячність за їхню працю. Але ситуація складається так, що насправді є невелика частина тих, які недобросовісно виконують свою роботу. І тут важливий аспект – саме результат правоохоронців. Бо тільки можна тоді назвати людину злочинцем, коли рішення суду вступило в законну силу. І дуже важливо, щоб окремі своїм негативом не впливали на роботу всіх ВЛК. Це однозначно. Наступний аспект. Верховна Рада, розуміючи цю проблему, ухвалила вже два законопроекти, що стосуються реформування військово-лікарських комісій і переведення у цифровізацію, в тому числі електронну чергу. Що стосується розширення кількості діяльності ВЛК, у більшості областей це вже зроблено. Сьогодні більше 830 військово-лікарських комісій функціонують не тільки при військових шпиталях, вони і центри комплектування, вони також є і в лікарнях державної і комунальної форми власності. І завдання органів військових адміністрацій на місцях, щоб вони контролювали, як в лікарнях створюються умови для роботи цих ВЛК. Це і зменшення черг, і електронні черги, і створення саме умов, бо на це жаліються наші військові, що вони знову продовжують стояти в чергах. Але як це реалізується на місцях? По-різному. Є міста, та і Львів, і Одеса, і інші приклади позитивної роботи. Але є і негативно. По місту Києву і надалі зауваження, не створені умови, нема ліфтів, де можуть навіть бійці без кінцівок підніматися невідомо яким чином на верхні поверхи. І заставляють їх йти в реєстратуру і записатися там на електронну чергу. Вибачте мені, через те є проблема у виконанні тих законів, які вже діють. Доручення президента РНБО є дуже конкретне. Як його реалізувати? Мені видається, тут завдання не тільки військових лікарських комісій, а ще і так званих МСЕКів. Це Міністерство охорони здоров'я, бо саме МСЕК видає групу інвалідності. Тобто там теж є велика проблема, бо не завершило Міністерство охорони здоров'я реформування саме цих МСЕКів. Це теж велика проблема. А стосовно ВЛК, підкреслюю, якщо вдасться, і це завдання всіх, нарешті створити електронну чергу, щоб військові, військова не чекали фізично і не ходили по цих кругах, як кажуть, вони вимагаючи елементарного, то тоді буде відбуватися, коли людину запрошують на конкретну годину, там працюють фахові лікарі. Так, пане але Михайле, це в першу чергу питання поваги до наших бійців, до військовослужбовців, і ми про це також продовжимо, але все ж найбільш системною проблемою після цього засідання РНБО і, в принципі, як видається зараз у суспільстві, є дійсно корупційні ризики під час проходження ВЛК, і при цьому на Київщині викрили голову військової медкомісії, яка може бути причетна до системної корупції під час мобілізації. Про підозру їй повідомили працівники ДБР у взаємодії з СБУ. Слідство встановило, що посадовиця за гроші видавала військовозобов'язаним чоловікам липові довідки про непридатність до служби з виключенням із військового обліку. Підписувала документи особисто та завіряла печаткою. Діяла не сама, серед її спільників – керівник відділення місцевого військомату та його підлеглі. За свої послуги зловмисники брали від 6 до 10 тисяч доларів США. Вартість залежала від проблем зі здоров'ям ухилянців та віку. Чим старше, тим дешевше була ця послуга. Зловмисникам загрожує до 9 років за ґратами із конфіскацією майна.
З нами також Сергій Джердж, старший лейтенант ЗСУ. Цікаво вас почути, що наскільки зараз зміниться ставлення до військомів, до представників ВЛК, наших військовослужбовців, які просто будуть приходити до військомату, щоб, власне, пройти там медкомісію чи зробити документи, наскільки вони будуть одразу вороже ставитися до цих інституцій після того, як таку масштабну корупцію там викривають чи не з дня на день? Ну, перш за все, дійсно, проблема є, і вона пов'язана, перш за все, з великими об'ємами, скажімо, роботи і для лікарів, військово-лікарських комісій. Ми знаємо, що в країні до мільйона військовослужбовців. Це і Збройні сили України, поліція, Служба безпеки України, прикордонники, Державна служба надзвичайних ситуацій. Це люди військовозобов'язані, які кожен так чи інакше проходить якесь ВЛК, чи поступлені на службу, чи в процесі служби. Тому, звичайно, це великі цифри, великі показники по всій країні, і ясно, що там чи не там можуть виникати якісь проблеми. Проблеми є будь-які. Дехто з військових розповідав, що вони взагалі не проходили ВЛК під час мобілізації. Ну, можливо, вони заявили, що вони здорові і таким чином в процесі вже служби там пройде ця вся оцінка. Що стосується електронних черг і відвідувань. Звичайно, це надзвичайно потрібно. Якщо ми сучасна держава, є електроніка, є якісь розвиток техніки, технологій, а тут звичайні якісь талончики, черги. Причому насправді черги в госпіталях, в поліклініках не до всіх фахівців, а в основному це хірурги, травматологи і невропатологи. Це найбільша кількість скупчень, тому що характер поранень, захворювань, він якби локалізується в цьому напрямку. Слід сказати, що медичні заклади Києва, в принципі, відгукувались на всі наші звернення, які були. Ми солдат направляли на консультацію в цивільні лікарні. Це не ВЛК, не військово-лікарські комісії, а просто лікування, консультація. І там, згідно наших направлень, абсолютно всіх приймали і надавали медичну допомогу. Тим більше я знаю, що в поліклініках, коли приходить військовослужбовець, його приймають без черги. Як правило, є така формула. Тобто, в принципі, медики в цілому, якби, досить відкрито ставляться для того, щоб допомогти військовослужбовцям. Але саме відкритість оцих заключень ВЛК, проблематичних, які там надають підстави звільнення Збройних сил України, це, власне, і є в центрі уваги. Це дуже важливо. Але відкритість цього, електронні записи, можливість перевірити, що відбувається саме з боку командирів військових підрозділів і з боку інших колег, медиків, це призведе до того, що таких випадків, я впевнений, стане значно менше. Я лише хотів би додати, що дуже важливо не зупинятись на створенні електронної черги на ВЛК. Є величезна проблема із пошуком поранених, яких вивозять з поля бою в стабілізаційні центри. Їм виписують форму 100, потім їх направляють в один госпіталь, в інший, в третій. Тут немає електронного обліку. Якщо б він був, а в кожного солдата є свій персональний номер, можливо, це зчитувалось би як QR-код, ще якась інша система, тобто технологічно можна продумати з тим, щоб теж, хай це буде закрита система, тому що це про військовослужбовців, але була б така електронна база даних по пересуванню поранених по Україні. Тому що іноді з стабілізаційного центру перевозять пораненого, в якого при собі може не бути телефонів, він може втратити свідомість, його перевозять в один госпіталь, в інший, потім військова частина, зокрема там батальйон, в якому я перебуваю, починає шукати цих солдат по записах, там по дзвінках, а це все неефективно, це забирає час і
абсолютно неефективно. Тому я думаю, не слід зупинятись лише на ВЛК, а слід звертати увагу ще на величезну проблему саме з міграцією поранених по Україні, перебуванню їх для того, щоб теж була така база даних, яка спрощувала б роботу і медикам, і самим військовим. Зрозуміло. Пане Олексію, якщо є додати, і давайте будемо рухатися далі. Да, буквально короткий коментар, коротка рефлексія. Я все ж таки повернуся навіть до коментарів нашого омбудсмена Лубінця, де він також зазначав, ну, до такої до корупційної складової, про яку зазначали базово ви, що він навіть сам підтверджує, що багато ВЛК, і тут я також погоджуюсь з паном Михайлом, що не потрібно всіх під одну гребінку. Да? Є люди, які працюють чесно, але є дуже величезна кількість системних проблем. От. Але, на превеликий жаль, система працює так, що людина, яка, припустимо, ну, да, військовослужбовець, яка там був в полоні, повернулася, вона, людина має доказувати на ВЛК, які тортури їй спричинили в полоні і як це вплинуло на її стан здоров'я, щоб отримати, припустимо, інвалідність. Ну, це, ну, моя суб'єктивна точка зору, це приниження. Приниження наших військових. Другий аспект – мобілізовані. Ви ж знаєте, да, зазвичай відбувається ВЛК з мобілізованими. Здоровий? Здоровий. Все, годен. Пішов далі. Процедура проходження, скажімо, ВЛК, вона займає мінімальний час. Так, да, можливо, я погоджуюсь з колегою, це пов'язано в тому числі з тим, що великий вал роботи, але так відноситись не можна до людей. От. І це спричиняє ті самі корупційні прояви, про які ми тут з вами говоримо. Тому що одне питання багато, але ж, ну, почекайте, це ж не відміняє, що військово-лікарська комісія, в неї є певні функціональні обов'язки, по яким вона має працювати. Тому потрібно більше сервісної служби, більше цифри, більше можливості проходити комісії в звичайних лікарнях. Тобто людина, яка приходить, резюмую, людина, яка приходить в ВЛК, має отримати сервісну функцію. Їм не мають десь шукати в галошах по городах в грязних, так сказати, вилавлювати на ВЛК відправляти. Ні. Людина має прийти сама, їй скажуть, де ви бажаєте проходити комісію. Можна в нас, можна в тій лікарні, де ви обслуговуєтесь, можна в будь-якій іншій спеціалізованій, щоб людина не бачила ворога або корупціонера в тому працівників ВЛК чи військкоматів. Тільки тоді ми от зможемо відновити ту комунікацію з суспільством і вирішити той вал проблем, на які там накопичився. Ну, звичайно, повторю ще раз і ще раз, велика відповідальність на працівників ДБР і правоохоронних органів по виявленню корупційних проявів і їх вчасному, скажімо так, придушенні. Я думаю, з вами, да, більшість погодиться, абсолютно так, вірно. Хотів би, ми до ВЛК ще повернемося, до резонансної достатньо заяви Давида Арахамії хотів би апелювати. От заявив він, що якщо корумповані представники ВЛК за гроші надали громадянину довідку, яка дозволила уникнути мобілізації, то, звісно, відповідальність мають понести обидві сторони. І, мовляв, тих, хто змогли виїхати за цими липовими довідками за кордон, Україна буде створювати механізм звідти, щоб екстрадиції, так, щоб повернути їх туди. І, наскільки я розумію, їх повернути, щоб одразу, там, наприклад, на кордоні, навіть уявімо, що така схема, наприклад, так, спрацювала, повернути одразу їм дати мобілізаційну там або на ВЛК, або мобілізаційний цей лист і відправити воювати. От, так, оскільки... так не буває. Це юридичний нонсенс. От мені от цікаво, да, як ви бачите оцей процес? Ні, дивіться, я б все ж таки коментар Арахамії розділив тут на дві частини. Те, що потрібно розслідувати факти порушення зловживань ВЛК і виявляти усю цепочку, да, від того, хто дав хабаря, до того, хто отримав хабаря, ну, тому що нам же ж потрібно очищати ВЛК від корупційних працівників, вірно?
так як і військкомати, а не тільки, скажімо, робити акцент на тих, хто давав цей хабар. Але з іншої сторони, друзі, я хочу нагадати, як правник, що закон зворотньої сили, по-перше, немає. По-друге, а які претензії були до цієї людини, коли вона перетинала кордон? Юридичних претензій не було. Ну, тобто, екстрадиція, звичайно, можлива. Але ця людина піде не на фронт, а вона піде куди там, або в СІЗО, або там під домашній арешт, там будь-яка санкція передбачена Кримінальним кодексом України, і тоді піде в тюрму. Тобто, до чого ми призведемо? До того там десятки тисяч уклоністів, якщо навіть нам їх вдасться витягнути екстрадицію з-за кордону, ляже на наші плечі. Тому що ми з вами будемо забезпечувати їхнє утримання і харчування в місцях позбавлення волі. Ну, а ми цього намагаємось досягти? Це велике запитання. Тому, друзі, давайте ставити пріоритет, дійсно налаштовувати, про що казав президент неодноразово, ефективну роботу військкоматів та комісій. От, а далі нехай все буде згідно чинного законодавства по закону. Зараз, мені здається, нагружати наш бюджет додатковими витратами цих по утриманню уклоністів – це точно не найперша наша потреба. Ну і тим паче, друзі, а яка в них мотивація, якщо вони від 5 до 15 тисяч доларів заплатили за лєві справки і за можливість по ним втікти з України? Ну, мені здається, що хлопці на передовій будуть не в восторгі, навіть гіпотетично, від таких людей, які можуть відправити до них підрозділи. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, є така ініціатива від Міністерства оборони, щоб покращити діяльність ТЦК, щоб покращити діяльність воєнкоматів, підсилити їх на 30%, замінивши представниками, наприклад, учасниками бойових дій, ветеранами? Що ви думаєте з приводу цього і чи зміниться ситуацію на краще? Ну, до речі, це було доручення президента України як Верховного Головнокомандувача щодо заміни керівників територіальних центрів комплектування саме військовими з бойовим досвідом і тих, які за станом здоров'я не придатні до несення бойової служби, а вони можуть саме нести свою, продовжувати службу саме на цих посадах. Це перше. Друге, ми на засідання робочої групи, яку, до речі, очолює Давид Арахамія, і до неї входять представники всіх військових формувань, депутатських груп і фракцій, які представлені в Верховній Раді. Ми обговорювали цю ситуацію, і ми плануємо, і давали таку пропозицію нашим ЗСУ, піти далі. У нас при центрах комплектування, колишніх військоматах, є ще так звані роти охорони і забезпечення. Там теж є ті люди, які з тих чи інших причин не потрапили на передову. То є така ініціатива, щоб взагалі перезавантажити весь особовий склад територіальних центрів комплектування, нехай спочатку на 30%, а до кінця року ми пропонували хоча б на половину тими людьми, які отримали поранення на фронті. І після лікування вони не придатні до служби в стройових підрозділах, а можуть бути замінені, продовжуючи службу в центрах комплектування. А на майбутнє, до наступного року, взагалі замінити всіх. І служба в центрах комплектування і психологічної допомоги, вони мають відбуватись на ротаційній основі. Так, звичайно, там є своя специфіка, але це не настільки складно, щоб люди з бойовим досвідом не могли, офіцери, не могли освоїти цю роботу. Більше того, ми в робочій групі обговорюємо, а де ж зараз несуть службу ті, хто раніше очолювали центри комплектування. На жаль, більшість з них не на передовій. І це теж є велике питання, яким потрібно займатися, ну, поки що в закритому режимі, але ми над цим працюємо. Пане Сергію, хотілося б от вашу реакцію на от таку тезу, яку часто чуємо насправді. От, мовляв,
А ці невмотивовані там люди, які не просто там, наприклад, добровільно не пішли до військкоматів, а які ще й заплатили для того, щоб отримати ну максимальні там гарантії, якісь можливі корупційним шляхом, які можуть бути досягнуті, для того, щоб, наприклад, не потрапити в лави сил оборони. От просто хочеться, щоб ви нашим глядачам пояснили. Ну наскільки я розумію, більшість військових, з якими ми спілкуємося в цьому ефірі, твердять, що це неправильна теза, адже в будь-якому разі там. Багато було, мало хто хотів воювати, але люди все одно пішли, адже розуміли, що просто ну не вистачає рук. Це треба зробити, наприклад, в даний момент. От можете пояснити ваше ставлення от до такої тези, мовляв, а навіщо у війську невмотивовані люди, які заплатили за те, щоб тисячі доларів, нагадаю, заплатили за те, щоб отримувати довідку від ВЛК? Вони стануть мотивовані. Їх треба довести до військової частини, там залишити на службу, щоб вони отримали форму, там мали місце перебування, зрозуміли, в якому підрозділі вони знаходяться, познайомились з побратимами, почали службу. І люди втягуються. Проблем ніяких немає. Тим більше, якби завжди військова частина має час на підготовку, на навчання, на злагодження і в якийсь час веде бойові дії теж на ротаційній основі. Наші, наприклад, роти там постійно міняються, там 2-3 дні одна група перебуває на передовій, потім її змінює інша. Тобто є час відпочити. Тому я думаю, що будь-яка людина, яка попадає в Збройні Сили України, вона потім закохується в армію. І багато, ми знаємо, людей навіть після поранення, вони хочуть повернутись в армію, повернутись в свою військову частину. Тому ми чекаємо всіх. Армія, вона всіх вирівнює, всіх робить такими однаковими, дружніми, я б так сказав. І люди цінять просто це братерство і служать, допомагають побратимам. Іноді ті, на кого не було ніякої надії, і думали, що це такий офісний планктон, як то кажуть, а люди проявляють героїзм, виконують бойове завдання, рятують побратимів. Давайте продовжимо зараз. Жага до знань в Україні з початку війни значно побільшало чоловіків, охочих навчатись. Відтак, народні обранці можуть скасувати відстрочку від мобілізації для тих, хто здобуває другу вищу освіту. Про таку ініціативу в ефірі телеканалу «Рада» в марафоні «Єдині новини» розповів член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він переконаний, що той, хто робив перерву у навчанні і лише зараз вирішив закінчити магістратуру, аби вступити до аспірантури, робить це задля відстрочки. Трошки від мобілізації, відтак потрібно внести відповідні зміни до законодавства, аби відстрочку отримували лише ті, хто здобуває вищу освіту вперше. Саме тоді, переконаний Веніславський, ухилянців в Україні поменшає. В державі різко збільшилася кількість абітурієнтів від 30 там, до 55-60 років, які раптом вирішили продовжити навчання, маючи вже, як правило, або професійну технічну, або вищу освіту, вирішили продовжувати навчатися на денній формі навчання. Коли мова йде про здобуття таке, скажімо, раптове бажання отримати другу вищу освіту після перерви там 10-15 років для чоловіків військовозобов'язаних віком там 30 і вище років, то це, звичайно, свідчить про певне зловживання. За такими неофіційними підрахунками мова йде про десятки тисяч громадян України, чоловіків призовного віку. Пане Олексію, поки що це існує на рівні обговорення, так, нічого поки що не вносилось в парламент подібного, але ви вважаєте, це на часі ця історія, щоб підсилити, так би мовити, наші мобілізаційні зусилля? Чи потрібно зараз приймати таке радикальне рішення? І що буде з тими студентами, які зараз навчаються уже або вступили от буквально нещодавно? Що доведеться відкатувати знову ж назад, як з тими, хто, наприклад, отримав липові довідки?
Ну, ще раз повторю тезу, що закон зворотньої сили немає. Ну, от, я думаю, що ті студенти, які вже навчаються, припустимо, на другому вищому, ну, от, закінчили там один рік, і в них ще один рік там навчання попереду, то глибоко переконаний, що їм дадуть можливість завершити навчання. Ну, от. А от тим людям, які дійсно... Це, до речі, я тут трошки не погоджуся з паном Веніславським. Бажання людини отримати другу вищу освіту, там, чи третю вищу освіту, це, ну, не завжди свідчить про якісь там маніпуляції чи зловживання. Це, як на мене, може свідчити про бажання все ж таки отримати новий фах, нові знання. Ну, чому б ні, насправді. Але тут є нюанс. Країна перебуває у війні, от, і, як на мене, таке рішення про те, щоб друга вища освіта все ж таки не давала відстрочки, вона є абсолютно справедливим та обґрунтованим. Тобто, до чого я веду? Нічого не заважає людині, якщо в неї є потреба, якщо в неї є бажання отримувати другу вищу освіту. Але відстрочки, така категорія, я думаю, не має мати. В принципі, і ці дискусії мають під собою досить серйозно обґрунтований... Тут просто важливо ще для того, щоб вступити до вишу, то все одно маєш надати документи від військкомату. І так, якщо в тебе є документи від військкомату, це означає, що ти вже на обліку, і, напевно, на цей момент ти вже мав, ну, там, імовірно, мав отримати, там, наприклад... Так, питання у відстрочці. От ти, припустимо, поступив, да, і ти приносиш документ вузу в той самий військкомат, і військкомат тобі зобов'язаний видати відстрочку на період навчання. Тобто це суто процесуально-юридична історія, якою, да, багато людей зловживають і багато людей користуються. Але є ті люди, і дійсно, яким потрібно, припустимо, отримати технічний фах. От зараз це дуже популярно, і дуже багато людей йде на це. І навпаки, багато людей потрібно якісь там управлінські навички отримати, да, в них якісь, навпаки, технічна освіта, а в них керівна посада, і їм потрібно там якісь там по управлінню, по менеджменту ще завершити. І це їм необхідно для підтвердження своєї посади, а для того, щоб претендувати на вищу посаду. Тобто є насправді дуже багато життєвих ситуацій, і всіх під одну грибінку не треба, так мовити, підстригати, але те, що тут є велика кількість зловживань, це дійсно так. Пане Сергію, хотілося б вашу точку зору, розуміємо, вас треба відпускати, щодо взагалі от того, як взялися у нашій державі за реформу взагалі ВЛК, ТЦК, да? От ми з паном Олексієм вже говорили про те, що, ну, це дійшло, це набуло, ця проблема таких масштабів, що дійшла до президента, до Ради національної безпеки і оборони. І знову ж таки, для цього знадобилося півтора року війни, для того, щоб осягнути взагалі от увесь цей масштаб, цю глибу проблем, які накопичилися, які роками до війни не вирішувалися, бо все було там не на часі, комусь це було вигідно, ну, ми розуміємо, там може бути багато причин. Наскільки ви особисто вірите у те, що можна побороти ось ці от явища, про які ми говорили вище, у системі військово-лікарських комісій, в системі ТЦК? Адже розуміємо, ну, завершиться війна, наприклад, така сама буде проблема, наприклад, із строковиками, так, які, ну, які шукають шляхи для того, щоб не піти на строкову службу, зокрема. Отже, наскільки, чи, знову ж таки, завершиться війна, і ми, в принципі, повернемося до того, що було в нас раніше? Ні, ви знаєте, треба міняти. Якраз війна, можливо, той час, коли треба працювати в 10 разів швидше. Все-таки ми 30 років реформували нашу армію і орієнтувалися на кращі стандарти країн-членів НАТО. Але чи все ми ввели це? Чи всі ми стандарти застосували? Це перше. По-друге, війна вже йде 10-й рік, фактично, російсько-українська війна. Теж, наскільки змінились ці підходи? Ну, багато чого зроблено, але тут якраз сучасні методи, електроніка, цифровізація, вона дає можливість вивести це з тіні і на світло. І таким чином може бути взаємний контроль, там все це значно легше робити, коли є цифровізація, коли це робиться, так би мовити, відверто, відкрито. І я думаю, що тут буде знайдено такий спосіб, щоб мінімізувати, той зовсім уникнути якісь зловживання з боку військово-лікарських комісій. І очевидно, що ці реформи, які пройшли із заміною
військкоматів, працівників військкоматів. У нас теж лейтенант, який втратив руку, ми вважаємо, що він достойний якраз працювати в військкоматі. Одна рука функціонує права, він може писати, працювати, і якби він зовсім по-іншому дивиться на людей, на цю проблему, на ситуацію в державі, і якраз допомагатиме більш активно службі, а не так, як це, наприклад, оцінює суспільство сьогодні щодо роботи військкоматів. Я думаю, що все це зміниться, але зупинятись не можна лише на ВЛК. Це частина реформи. Потрібно рухатись далі. Зокрема, я повторю цю тезу, що дуже важливо провести цифровізацію саме по пораненим, які з поля бою військові медики доставляють в стабілізаційні центри. Далі вони їдуть у військові госпіталі крупні. Після цього їх відправляють в тил країни або в цивільні госпіталі по всій країні, по всіх містах, по всіх обласних центрах фактично. І тут теж повинна бути чітка база даних, яка дає можливість і командирам відслідковувати, де їхні бійці знаходяться, і родичам швидше знаходити своїх рідних. І таким чином в цілому в масштабах держави чіткіше зрозуміла ця проблематика, як це відбувається, статистика, кількість поранених, необхідні медикаменти, необхідні посилення тих чи інших напрямків. Тобто я думаю, що на цьому зупинятись не потрібно, а проводити цю цифровізацію в системі взагалі військової медицини більш нагально, і це дуже важливо. Це прискорює надання допомоги, пришвидшує і, так би мовити, сприятиме тому, що більше залишиться здоровими і живими наших солдат. Дякуємо, пане Сергію. Дякую вам за вашу роботу. Зокрема, теж Сергій Джерж, старший лейтенант Збройних сил України, начальник медпункту батальйону, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. Парламент сьогодні у нас представляє Михайло Цимбалюк, народний депутат. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, давайте підсумуємо, що потрібно зараз найперше, тому що не всі ще, я так розумію, закони і законопроекти розглядалися щодо покращення роботи військово-лікарських комісій. Чим ви зараз будете займатися, що на часі, конкретно саме в найближчі засідання? Я би коротко хотів відреагувати на ідею по навчанню вищих, по здобуття другого. Речі, вчитись ніколи не пізно, але я тут погоджуюся з колегами, з паном Веніславським, та й зрештою Олексій про це говорив. Тут щодо статистики, коли до широкомасштабної війни приблизно в рік для здобуття другої вищої освіти у нас було до десятка тисяч абітурієнтів, то з початку широкомасштабної війни після 24 лютого 2022 року по теперішній час у нас більше 50 тисяч абітурієнтів здобувають другу, третю вищу освіту, а деякі після вищої освіти здобувають профтехосвіту, професійний фах. До речі, законом це не заборонено. І справді я погоджуюсь, що потрібно в кожній конкретній ситуації розбиратись, бо насправді є випадки, коли це робиться добросовісно. Тут важливо, щоб ми не відкрили ще одну чергову корупційну лазійку, щоб нею не користалися вже інші категорії у навчальних закладах тощо, у вищих навчальних закладах. Через те тут ми готуємо пропозиції на робочу групу. Кінцевого рішення ще не ухвалено. І ми звернулися до самих військових. Нехай вони, можливо, у них є вирішення, шлях вирішення. І користуючись нагодою вашого етеру, ми звертаємося також до всіх, хто нас чує і має пропозицію, як це вирішити. Будь ласка, пишіть до нас, до членів робочої групи, до мене особисто, і ми будемо їх враховувати. Над чим працює зараз робоча група? Перше, ми насправді маємо завершити реформу не тільки військово-лікарських комісій, АМСЕКів. Це також дуже важливо. І максимум виключити людський фактор ухвалення цих рішень. Все потрібно, що можливо, перевести в цифровий варіант і щоб електронно можна було надавати цю послугу. Наступна річ. Ми все-таки завершуємо процес, яким чином, і ми вже це закріпили, щоб військові без першопочаткової підготовки
не потрапляли на передову. Вони місяць повинні проходити навчання в навчальних центрах. Це теж важливо те, що ми зараз започаткували. Також ми працюємо над тим, як завершити процес інший. І там теж корупційна складова з підрозділами соцзахисту на місцях. Коли одну особу похилого або поважного віку доглядають 5-6 родичів призовного віку. В той час, коли є інша особа працездатна, яка може все-таки доглядати. Тут потрібно знайти золоту середину, що тільки одна особа, навіть якщо вона призовного віку, може доглядати родича похилого віку. Так, а насправді пане Михайле, бачимо, що нюансів ще є чимало, тому будемо спостерігати за вашою роботою у сесійній залі, за роботою вашого комітету і вашої робочої групи. Дякуємо вам. Це був Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Олексію, час підсумовувати. Ми розуміємо, що дійсно ініціатив багато, всі вони мають під собою реальні проблеми. Так, абсолютно реальні підґрунті, реальні проблеми, про які знають всі. Тобто, от, розумієте, просто абсурдність взагалі ситуації полягає в тому, що ми вимушені вирішувати під час війни проблеми, про які знали всі до війни. Всі абсолютно були, от якщо запитати, всі знають, що в військкоматі можна було порішати за гроші, усі знають, що на військово-лікарській комісії можна було, от, якщо ти докладеш якихось зусиль, ці питання вирішити. І от, невже нам для того, щоб вирішувати такі глобальні питання, потрібна була війна? Я не розумію. На превеликий жаль, саме такі струси, серйозні струси в суспільстві, вони і є вікном можливостей для того, щоб ці питання вирішувати. Тобто зараз ми можемо дійсно показувати найбільш проблемні моменти і їх системно вирішувати. І ми маємо на це повну 100% підтримку від суспільства. Як це на прикладі судової системи, правоохоронних органів, військкоматів, ВЛК. І насправді я до цього відношуся з розумінням і з надією. А відносно ВЛК, знову ж таки, я хочу, підсумовуючи, три фактори. Три фактори основні визначити. Перший – це фактор довіри. На превеликий жаль, ця некоректна, так м'яко кажучи, корупційна складова в роботи військкоматів і ВЛК, вона ж в тому числі, перш за все, що? Вона підірвала довіру суспільства до них. І тоді вони вже почали шукати оті варіанти, про які казав пан Микола, да? Десь якісь другі, треті вищі освіти, десь якісь там опікунство, десь ще щось. Тобто потрібно проводити серйозну профілактичну, перш за все, роботу для поновлення довіри. Потрібно робити масові заходи, показувати, що таке робота зі зброєю, що таке армія, що таке якась тактична підготовка, медична підготовка, і залучати до цього максимальну кількість людей. Друге питання. Дійсно, потрібна максимальна цифровізація і сервісна функція в військкоматах і ВЛК. Людина не має боятися туди йти і, відповідно, виконувати законні вимоги військового часу. Друге питання. Це дійсно те, що... Дивіться. Ключовий, насправді, ключовий аспект. Війна ще не виграна. Війна ще не виграна і до перемоги ще далеко. Це важко говорити, але зараз нам не час розслаблятися. Не час оцих перегонів на дорогах, не час гучної музики, не час п'яних вечерінок, не час. Час нам усвідомити, щоб для того, щоб ми перемогли, виконали те, що ми хочемо на полі бою, перш за все, ми маємо максимально мобілізуватися. Не тільки держава, не тільки державні органи, не тільки президент, не тільки чи запровадження реформ під час війни. Кожен із нас має зрозуміти, що ми маємо ще багато чого зробити для досягнення перемоги. Кожен із нас. Хто може задонатити, хто на своєму місці, хто, відповідно, пройти технічну військову підготовку, хто допомогти, яке можна, збройним силам.
І останнє, третє, про що хотів сказати, це дійсно велика дяка, перш за все, президенту України, за те, що він ці питання піднімає на такому високому рівні, не замовчується це питання і системно вирішується. Ну і, звичайно, нашим правоохоронним органам, в даному випадку по військоматам і ОЛК, це, звичайно, Державне бюро розслідувань і ті органи, які вони долучають до своєї роботи, тому що навіть оті 20 кримінальних проваджень, які буквально за останні дві неділі були порушення, під собою містять велику кількість працівників, до яких я глибоко переконаний, ВЛК, вже є обґрунтовані претензії згідно Кримінального кодексу України. А якщо копнути ще глибше, в тих ВЛК є на сотні або навіть тисячі тих справ, які ними були підроблені. Тому дуже добре, що хлопці працюють і працюють ефективно. Дякуємо вам, пане Олексію. Насправді тема важка, складна і буде ще певно мати свій розвиток. Знову ж таки, будемо стежити. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, завітав сьогодні до нас у студію і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ледь не забув. Так, дякуємо вам. Побачимося. Дякуємо, на все добре. А ми продовжимо, адже багато українців через повномасштабне вторгнення, вони були вимушені виїхати до країн Європи, до країн світу і продовжити своє життя там. 27 серпня у Чехії відбувся концерт до Дня Незалежності України. Підтримати українців прийшов міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан, який раніше на публічній дискусії стосовно зростання напруги всередині чеського суспільства засудив зловживання темою війни в Україні для ведення цинічних антиукраїнських кампаній чеських політиків. Міністр також зазначив, що даний конфлікт спричинений саме джерелами російських впливів та потребує детальнішого вивчення. Росія через свою мережу продовжує підігрівати напруженість навколо сутички між чеськими ромами та українцем, яка відбулася 10 червня та закінчилася смертю рома. З моменту сутички чеська поліція неодноразово отримувала заяви про нібито скоєння українцями злочинів проти ромів, які у більшості випадків виявлялися фейковими, однак широко тиражувалися не лише в Чехії, але і в Росії. З нами на прямому зв'язку Богдан Райчинець, це голова Європейського конгресу українців. Вітаємо вас, пане Богдане. І тут цікавить така ситуація. Насправді, в червні дійсно відбувся інцидент між українцем та ромом, і все завершилося тим, що цей ром, він загинув, це дійсно правда, але після цього почали з'являтися дезінформаційні повідомлення, саме які мають російський слід, наскільки ми розуміємо, і активно тиражуватися у російських ЗМІ. Наскільки російська пропаганда у Чехії зараз продовжує підігрівати цей конфлікт? Треба підкреслити, що російська пропаганда, на жаль, має місце в чеському суспільстві вже з часів соціалістичної Чехословаччини і Чехії. Наприклад, в Празі одне з більших посольств Росії завжди було центром проросійських впливів. Цебто ми про це не забуваємо, на жаль, воно продовжує далі. Такий вплив, він відбувається, це зрозуміло із соцмереж, із аналізів, які проводять наші колеги. І, на жаль, те, що відбулося в місті Берні, коли один ром загинув, справді зловживається на користь проросійських наративів. Хочу підчеркнути, що зараз продовжується розслідування в цій справі. Людину, українця, громадянина України, випущено на даний момент. І розслідування продовжує далі. Ми надіємось, що все ж таки все те, що відбулося, не так, як каже російський наратив, це то, що українці ведуть бій з ромами в Чехії, це, звичайно, неправда. І, як ми віримо, людина, громадянин України, себе захищала в даний момент. Пане Богдане, а як намагалися протидіяти ось цим вкидам? Тобто, українські ЗМІ, українська якась контрпропаганда чи чеська, вона працювала з цими абсолютно фейковими повідомленнями? Так, звичайно. Відбулося декілька офіційних, я б сказав, масштабних зустрічей за участі ромських представників, чи в лапках сказано навіть місцевих босів, які мають вплив на ромські громади. І також за участі, як ви згадали, міністра внутрішніх справ Ракушана і представників українських організацій.
Цебто ці всі фейки були означені, їх було названо, вони були, їх було розкрито і було офіційно в ЗМІ сказано, що ці фейки, вони просто неправдиві. Звичайно, ті люди, які не хочуть цього слухати, є, на жаль, велика кількість людей, які люблять пропаганду і фейк-ньюс. Вони, звичайно, можуть не реагувати, але з нашої сторони було все висвітлено і поставлено на місце. Тобто там аргументації зі сторони, скажімо, підтримки про російських ромів не було. Пане Богдане, я перш ніж поставити питання, попрошу вас трошки віддаліть від себе камеру, для того, щоб наші глядачі змогли краще вас бачити, бо да, занадто крупно виходить. От, пане Богдане, побачили ми, в принципі, що у Чехії вже і влітку так само, і до того організовувалися, і тенденція є по організації певних мітингів, так, на яких поширюються там такі тези, там як євроскептицизм, так, заклики до зміни чинного уряду в Чехії, відмова від членства Чехії у Північно-Атлантичному альянсі, протести проти надання Україні там допомоги, зокрема військової, підтримки українських біженців. От наскільки ці тенденції, вони дійсно розвиваються, так? Наскільки можемо бачити реально суттєве в чеському суспільстві лобі, наприклад, там, да, російське, або в як багато організацій, які влаштовують ось такі мітинги. Ми ж розуміємо, що там, певно, є люди, які там відпрацьовують. Але є там і люди, які абсолютно, напевно, що вони відверто вважають, що так, бо на них вплинули там інформаційно ті чи інші лобісти російської пропаганди, там, війни Росії проти України. Все ж таки повернуся на початок розмови. Хочу наголосити, що велика кількість осіб чи громадян Чехії, вони люблять пострадянські наративи, і вони завжди вірили в Радянський Союз. Вони просто мовчали певний час впродовж першого року війни. Їх не дуже було чути, але вони завжди в чеському суспільстві були, так як в інших країнах пострадянської сфери впливу. Що відбувається? Приблизно 10% населення в Чехії, так як в інших країнах околишніх, вони радикали. Радикали, які не дозволяють розвивати, скажімо так, нічому. Іншим питанням, як чеським питанням, як демагогічним питанням і так далі. Тобто вони об'єднуються і політизуються. Тобто ці люди стають базою для співпраці з російською пропагандою. Що торкається, що ми можемо робити? От є багато українських організацій, в тому числі молодих людей, які протистоять цьому фізично, тобто на майданчиках, стоять на одинакових місцях, як пропагандистичні особи. Це дуже важливий момент, тому що вони особисто захищають інтерес України на місці. Так само, що дуже важливо, це робота з політиками чеськими. Тобто ми зустрічаємося з ними і пояснюємо, роз'яснюємо, що ситуація в Україні така і така. На даний момент уряд Чехії надалі є дуже проукраїнським, і ми можемо надіятися, що наступні 1.5-2 роки він так і залишиться працювати до наступних виборів. І востаннє працюємо з професіоналами, які займаються аналітикою пропаганди російської, з чехами мається на увазі, які нам допомагають дійсно роз'яснити і показати ці фейк-інформації, які в просторі є. Це важливий момент роз'яснювати це на підставі аналітики і професіоналізму. А наскільки, на вашу думку, під час оцих антиурядових мітингів можуть з'являтися якісь загрози для українців, які приходять на ці акції з українськими прапорами? І чи взагалі вони якби ризикують там з'являтися, враховуючи те, що може бути агресивно настроєна частина суспільства проти українців? Ну, ми не можемо сказати, що немає жодної загрози. Звичайно, дедалі буде більше такої загрози. В такому розумінні ми працюємо з поліцією і наголошуємо про зібрання певні. Наприклад, 27 серпня, ви згадали, була потужна велика акція, де збирались також кошти на ЗСУ. І під час цього була присутня поліція. Тобто ніяких спроб там розбити наші намети не було. А у тому числі без поліції зараз проводити такі акції, звичайно, може бути для наших людей небезпечно.
Пане Богдане, ну якщо загалом про ставлення до українських біженців, наскільки маємо певну динаміку змін від початку повномасштабного вторгнення, якщо маємо, то, будь ласка, розкажіть, з чим це може бути пов'язано, як змінюється там. Ну, я розумію, що там або спиратися на якісь конкретні дослідження, або за вашими власними відчуттями, тут просто вже одразу поясніть, ну, про що ми саме будемо говорити, так? Пройшло півтора року, до двох років пройде. Звичайно, спитайте в усіх міжнародних організацій, які мають досвід з міграцією світовою, після різних криз, як вони кажуть, в нашому розумінні в рамках війни. Це означає, що через півтора року інтерес до війни паде практично на мінімум в кожному суспільстві, не дивлячись, де ви проживаєте, які наративи там відбуваються. Це один момент. Другий момент ставлення, давайте так розділимо, є велика кількість чехів і людей, які постійно, неймовірно багато допомагають нашим переселенцям і які допомагають Україні фінансово. Є кілька великих чеських організацій, які з рук чехів збирають великі кошти на ЗСУ. Ми рахуємо це в мільярдах гривень. І це, прошу, не політичні ініціативи, це просто приватні ініціативи. Тобто ми з ними також працюємо і намагаємось показати це. До речі, одне з наших завдань – показати також Україні, що є такі чеські організації, які фінансово дуже чітко допомагають ЗСУ. На загал тоді не такий чорний сценарій, а є дуже багато позитивних чехів, які співпрацюють з нами, які допомагають дітям, матерям, тому подібне. А звичайно, не можна недооцінювати те все, про що ми говорили. Тобто ми тут співпрацюємо з урядом і з іншими аналітичними сферами. Пане Богдане, і наостанок, як чеське суспільство, воно допомагає українцям зараз інтегруватися, тому що люди розуміють, що вони, ну, війна поки що не завершується, і вони, особливо там, якщо з дітьми, планують найближчим часом все-таки залишатися в Чехії, яким чином допомагають інтегруватися в економічний простір? Може, один показник. На початку війни 10% осіб відповіло, що вони залишаться в Чехії, і 90%, що вони повернуться. Так як відбувається те, що відбувається зараз, 80% респондентів відповідають, що вони дуже серйозно думають про те, залишатися на нових теренах, тобто і в Чеській Республіці, щоб ми мали розуміння, що насправді відбувається. Це також натуральний процес, який показники в історії імміграції показують. Зрозуміло. Пане Богдане. Цей процес допомоги, він організовується передусім в інтеграційних центрах і в різних центрах, які працюють з нашими переселенцями. Дякуємо, що намагалися от пояснити такі, насправді, складні соціологічні процеси. Дякуємо вам за підтримку і українських, зокрема, біженців. Богдан Райчинець, голова Європейського конгресу українців. Дякуємо, що долучилися. Ну, а на сьогодні будемо ставити три крапки. І подякуємо також і нашим глядачам. З вами були Яся Лепка та Олексій Гоман. Пасибі. Побачимось.